Є з чим, є що запропонувати, і я вам про це розкажу. Власне, наступний слайд. Зверніть увагу, якщо роботодавець бере на роботу зареєстрованих безробітних, тобто осіб, які на статус безробітного, є такі компенсаційні витрати. Дивимося першу зліва. 50% фактичних витрат на оплату праці, але не більше розміру мінімальної заробітної плати. Це працевлаштування безробітних, які в статусі понад один місяць, це особи з інвалідністю, учасники бойових дій, громадяни, яким до настання права на пенсію залишилося не більше 5 років. Термін працевлаштування по такій компенсації встановлюється строковий трудовий договір на рік. Це може бути і безстроковий трудовий договір, але якщо строковий, то це на рік. І виплата триватиме 6 місяців. Виплата здійснюється кожен непарний місяць. Перший місяць, третій, п'ятий і так далі. Тобто для роботодавця вигідно для цих працівників, отримуючи державну підтримку. Я повинна зазначити, що зараз зроблено так, розумієте, можна нормативним документом регулювати так, що ти не зможеш отримати цю підтримку. Або дуже спрощено. У нас настільки спрощений механізм подачі документів, це може бути в електронному вигляді і безпосередньо звернення. Це подається заява, дається термін ще 2 місяці після працевлаштування, подумати, дізнатися про ці програми. Тим більше ми аналізуємо базу, підказуємо роботодавці. Якщо він взяв цю категорію, ми з ним ведемо перемови, так візьміть ці кошти. Потім другий напрямок у нас він, це ЄВЕ, це компенсація єдиного внеску в розмірі фактично сплаченого розміру єдиного внеску, але не більше розмірів, якщо двох мінімальних заробітних плат. Тобто дві мінімальні заробітні плати – це 6700 помножено на 2, 13400. На нього нараховується єдиний соціальний внесок, і ми компенсуємо, але не більше цієї суми. Якщо зарплата вища, то вже іншу компенсацію здійснює роботодавець. І зверніть увагу, для кого ці гарантії. Це просто унікально. Які перебувають в статусі безробітного, перша строчечка, понад місяць і мають додаткові гарантії працевлаштування. Хто ж у нас має додаткові гарантії працевлаштування? Пам'ятаєте, колись ви чули, що є таке поняття 5% квота, ще 5% робочих місць роботодавцями резервується для працевлаштування квотників, то зараз цю квоту, таке поняття зняли, і це є правильно. Але стимулюють роботодавця до працевлаштування саме цих категорій, що саме зробити. Це батьки дітей до 6 років, одинокі батьки, батьки дітей з інвалідністю та інші вразливі категорії громадян. Друга категорія – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Третє – особи, звільнені після відбуття покарання або примусового лікування. Четверте – особи, яким до настання права на пенсію за віком залишилося 10 і менше років. Тобто, якщо людина в ідеалі має достатньо страхового стажу, що через 10 років він матиме право виходу, то це вже з 50 років. Якщо в людини не вистачає страхового стажу, робить розрахунок пенсійний фонд, і за 10 років до настання страхового стажу, страхового випадку, вже як пенсійного, як отримання пенсії, це теж страховий випадок, вони матимуть такі переваги щодо працевлаштування. Потім наступна категорія – це особи, яким виповнилося 15 років і які за згодою батьків або опікунів можуть прийматися на роботу. Особи, яким встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії України. І особи, які перебувають у статусі безробітного понад 6 місяців. Це теж дуже вразлива категорія. Ви повірте, говорять, якщо більше 6 місяців, це дуже складно, це відходить мотивація до праці, це складно, страх перед поверненням в колектив і так далі. Ці категорії повинні, роботодавець повинен мати пільги, поки адаптує до роботи. Наступний вид компенсації, бачите, там теж 50% компенсації мінімальної заробітної плати. Це за працевлаштування осіб віком до 25 років. І нас таких досить таки багато, і особливо після закінчення війни, закінчення навчальних закладів, компенсуємо 50% мінімальної заробітної плати до року і через кожен місяць 6 місяців. Так? Це віком до 35 років на перше робоче місце. Я бачу, тут є молодь, яка, мабуть, так, знаєте, трішки аж посміхнулася, 35 років, як це не мати страхового стажу. На жаль, є дуже багато, хто працював нелегально,
чи іншим чином за 35 років не мають страхового стажу. Ця проблема є досить серйозна. Так? Перше робоче місце офіційне. І звільнення зі строкової служби на перше робоче місце. Це хлопці, які призвані до армії, які не мали робочого місця, і вони теж матимуть свої пільги після звільнення. Хто має право отримати? Всі суб'єкти господарювання, крім які мають заборгованість сплати єдиного внеску, які мають заборгованість виплати заробітної плати понад 6 місяців, і до яких застосовані судові справи щодо банкрутства. Розумієте, ще раз порядок надання документів. Ну, особисто, ми ще не відійшли від паперових носіїв держави, або через створений роботодавцем електронний кабінет. У нас є така функція, де через електронний кабінет можна подавати все, воно автоматично підтягується в нашу систему і працює. Працюємо так. І термін після працевлаштування 2 місяці, теж достатньо для того, щоб дійсно ці подані документи. Тим більше, що ми підхоплюємо, розуміємо, ми знаємо, яка це категорія, ми підхоплюємо, і роботодавці говорять, будь ласка, давай, бери, і все, говоримо. Тим більше я відповідально приявлю перед роботодавцем. Жодного разу, скільки працюю, а це вже 17 років, не було застосовано жодних санкцій до роботодавців, які брали нас компенсації. У нас створена своя служба, яка перевіряє ці виплати, яка робить ніби внутрішній аудит роботодавця, підказує і все, щоб не виникло такої помилки. І тому це допомагає, як кажуть, знаєте, налагодженню діалогу і дійсно гарній співпраці. Будь ласка, наступний слайд. Якщо роботодавець створює нове робоче місце. Роботодавець бере на роботу на новостворене робоче місце або по безстроковому трудовому договору, або по строковому договору, але не менше, ніж на 2 роки. То бере безробітного без будь-яких вимог на 2 роки і отримуватиме рік розмір компенсації фактично сплаченого єдиного внеску. Теж через місяць. Як кажуть, перший, третій, п'ятий, сьомий, дев'ятий, одинадцятий, тринадцятий і так далі. Тобто через місяць, так? Якщо ми працевлаштовуємо безробітного з якимись компенсаціями, наступні 5 років це заборона на отримання інших компенсацій, крім професійного навчання. Це доречно, щоб роботодавець не зловживав цим. Так само 2 місяці, протягом 2 місяців подається заява і починається відшкодування. Фінансуємось ми регулярно. Не треба подавати кожен місяць підтверджуючі документи, ці дані підтягуються. І я ж кажу, що отримати компенсацію не треба навіть йти до нас, в наш структурний підрозділ на місцях чи іншим чином. Персональний електронний кабінет, подали заяву, наклали кваліфікований електронний підпис і все готово. Ну і, звичайно, є ті ж самі умови, які ви бачите, які компенсації не надається, ми розуміємо. Ну, з таким суб'єктом підприємницької діяльності, якщо в нього є фінансові проблеми, звичайно, кошти фонду заходити не можуть, тому що він не може забезпечити гарантії зайнятості. Наступний, будь ласка, слайд. Це компенсація витрат роботодавців при працевлаштуванні ВПО. Зверніть увагу, це компенсація в сумі 13 400 гривень, тобто 2 мінімальні заробітних плати. Працевлаштування на умові строкового трудового договору на 12 місяців. І загальна тривалість виплати через місяць. Місяць платиться, місяць – та ж сама система. Перший, третій, п'ятий. Розумієте, подача документів, як бачите, у нас є і можна сканувати, подати документи, можна через електронний кабінет і так далі. І коли ми отримуємо всі дані, протягом 10 днів ми приймаємо рішення щодо виплати цієї компенсації. Це наказ директора обласного центру зайнятості. 10 днів це не працює, ми приймаємо рішення право за 2-3 дні, але максимальний термін це для того, щоб, наприклад, роботодавець не додав документів, ми з ним зв'язуємось, щось переробляємо, щось підсказуємо і все, тому що ми зацікавлені, ми маємо гарний бюджет цього року, і цей бюджет – це бюджет розвитку Полтавської області, нашої Полтавщини.